Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт. Я в своєму святковому светрі. За моєю спиною горять вогники, а в моїй руці оранжевий ніж. І це означає, що настав час новорічного BookTube-сюрпризу. А якщо ви не знаєте, то в BookTube-спільноті ми маємо таку традицію, коли обмінюємося подарунками. А найчастіше перед Новим роком ми пишемо такі вішлисти з тим, якими книги хочемо, а що окрім книг нам ще подобається. І потім ці всі адреси і побажання перемішуються. Кожен отримує так свого адресата, збирає йому пакунок і потім BookTube заповнюють хвилі таких приємних, затишних, емоційних розпаковок. Я, власне, свій пакуночок теж отримала, буду вам зараз показувати. Він від Ані Якименко-Поліщук, яка, до речі, змінила назву свого каналу, тепер вона книжкова дилерка, тому не губіть її. Звісно, ще залишу послання в інфобоксі і дуже раджу на неї підписатися, тому що вона зараз багато чого змінює у своєму каналі, експериментує з світлом, з подачею, і мені дуже подобаються і нові відео, ну мені і старі подобалися, а нові подобаються ще більше. Тому я дуже вболіваю, що вона на такому драйві так продовжила активно знімати. Підтримайте її переглядом, лайком, коментарем і, звісно, підпискою. Ну і взагалі я радію, що мій пакунок саме від Ані, тому що минулого року я теж була її адресатом, я теж отримала від неї подарунок, і він був прекрасний. Мені настільки там все сподобалося, тільки, вибач, Ані, я досі не прочитала книжку Павлюка, але я це зроблю, обіцяю. От, будемо зараз дивитися, що в цьому моєму таємничому чорному пакунку. Я точно знаю, що під плівкою коробка від кросівок, так? Тому що Аня попереджала. Ну, а от все інше дійсно буде для мене сюрпризом. І я не знаю, чи вдасться залишити послання на всіх наших дівчат та хлопців-буктюберів, але нагадаю, що у нас є спільнота Буктюб українською. Будемо вважати, що цей вітер додає такої зимової атмосфери нашим зйомкам. Отже, у нас є спільнота Буктюб українською. Там є практично всі відео про книги українською мовою, які виходять на Ютубі. Там ви можете обирати, хто вам більше до смаку, чиї відео цікавіше дивитися. Ну і власне, всі розпаковки теж там будуть. Дуже раджу вам підписатися. Ну, а я радію, що я в цій спільноті, а що вона настільки дружня, що ми завжди один одного підтримуємо, надихаємо, завжди є з ким поговорити. Просто обожнюю всіх цих людей, рада, що з ними познайомилася. Ну, а тепер, власне, переходимо до розпаковки мого сюрпризу. Я зараз буду трішечки шарудіти, тому що я не підготувалася. Нічого не відрізала, можливо, просто я потім виріжу цей шматок відео, тому що думаю, що вам мене просто не чути. Так, це дуже голосно. Думаю, що тут буде музика. Далі тут дуже багато скотчу. Я думаю, що з попередніх розпаковок ви знаєте, що щось відкривати – це не моя сильна сторона. Я загубилася. Що тут, власне, починати? Все, нарешті я це розпакувала. Подивіться, яка краса всередині. Аня говорила, що вона не вміє запаковувати подарунки. Ага, так ми їй і повіримо. Так, тут у нас є такі красиві, дуже милі стікери. А потім листівочка з Луцьком, який я дуже люблю. І тут побажання для мене, для Євгена і для Касі. Дуже дякуємо від Ані і від Віталіка. Я потім спокійно почитаю, що тут Аня пише. І переходимо, власне, до подарунків. Перший – це щось таке квадратне, легеньке. Це утеплення на зиму? Напевно, що так. Так, будемо розпаковувати шнурочок сюди. В Ані і в Вови були такі високотехнологічна підлога, а у мене високотехнологічний диван. Це, напевно, що знову шкарпетки. До речі, Аня, твої шкарпетки з мишками, які ти подарувала мені минулого року, я в них з задоволенням постійно ходила, і цієї зими теж буду ходити, попри те, що рік мишки вже практично проходить. Як це відкрити? Як це відкрити? Ну, думаю, ви зрозуміли, так? Тут олені. Олені я потім розпакую і все обов'язково приміряю. Так, далі у нас якісь ось такі пакуночки. Тут теж щось пише. Для релаксу. Кожна людина часом хоче побути кицею. Я практично постійно хочу побути кицею, тому що я дивлюся, як Кася проводить свій вільний час, і просто їй заздрю. Так, знову трошки шуму. Подивіться! Можна так продовжувати знімати відео. У, які вушка! Дякую, таке миле.
мене ніколи такої штучки не було. Ніколи. Так, тут теж якийсь пакуночок для Касі. Кася, до речі, до мене не приходить сьогодні. Не знаю, чому їй не цікаво. Стільки нового, я чимось шаруджу, а вона досі не прийшла. Ой, смакота! Кася такого не пробувала. Я такого навіть в магазинах не бачила. Кася! Ну, вона на корм не прибігає, але сьогодні ми попробуємо. Думаю, що Кася буде просто щаслива. Так, це настроєві дрібнички. Так, відкриваємо. Я трошки так від камери відставлю вам, щоб не дуже було голосно. Багато паперу. Це прикраси. Це ось така дерев'яна прикраса на ялинку. Я дерев'яні дуже люблю. Вони екологічні. І олівчик. Олівчики – це теж моя манія. Я, до речі, в основному пишу і підкреслюю олівцями. От, а коли мені треба щось записати власне ручкою, то для цього в мене чорна гелева. І жуйки. Love is. Так, це щось смачненьке. Це я здогадуюся. Напевно, що якесь варенячко. Так, відкидаємо. Вже немає місця навіть на дивані. Або мед. Медова мармуляда, лимон та імбир. Оце Євген втішиться. Він недавно собі робив якусь таку суміш. Там був лимон, імбир, мед і ще там щось для здоров'я. От, будемо пробувати. Дуже-дуже дякую. Я такого не їла. Тут теж була записка. Смаколик з Волині. З Волині це ще більш приємно. Ну і, власне, три книги. Ого. Так, будемо дивитися, що там. Новорічне читання. Так, що я писала в бажаннях? Я не пам'ятаю зовсім. Можливо, це Різдвозавр або щось таке. Ні. Це Пратчет, батько Вепер. Дуже давно хотіла цю книжку, з минулого року хотіла її собі купити на Новий рік, але не знаю чому. Того року не встигла, а цей рік ще не встигла. Тепер вона в мене буде, я Пратчета просто обожнюю. Далі, це не знаю навіщо це тобі, але воно милотне. І це талісман року. Заінтригувала. Так, а що ж це таке? Це, напевно, що не книжечка, а щось друге. Я мушу трішечки надірвати. Порушити цю прекрасну красу. Подивіться, який гарний папір. Я дуже таке люблю. Ой, я все порвала. Це, напевно, що блокнот. Так? Ні, це не блокнот. Я не знаю, що це. Тут коровка. Ну, власне, це символ року. А, це підставка під гаряче. Тут просто пише. Це така от підставка під гаряче. Яка милота. Дуже класна. Буде для чайочку і для всякої смачної новорічної їжі. Ой, така весела корівка. Дякую, Аня. Ну і, власне, книга. Коли в списку побачила цього автора, Суч Укрлі, то точно знала, що надішлю. Я думаю, що це Коломійчук. І це, що він був в списку. А можливо, я знову не вгадала, бо я знову ж таки не пам'ятаю, що я там писала і що я там хотіла. Але якщо це він, то це в нас така буде традиція, коли Аня надсилає мені авторів Суч Укрлі, яких вона сама любить. Це він. Так, ще трошки шуму, вибачте. Це його роман «Готель Велика Прусія». Це така як серія, наступний називається «Експрес до Галіції», якщо я не помиляюся. І Аня мені дуже хвалила цього автора, і Юлька Читулька мені дуже хвалила цього автора. Власне, я була на презентації на «Фронтері», коли він розказував про ці свої романи. Тому нарешті з ним познайомлюся. Я не знаю, чи я зможу зібрати всі подарунки для такого загального показу, тому що в мене не вистачить рук, і я це все порозкладала навколо себе, але я, направду, вражена. Дуже-дуже дякую тобі, Аня, за це все, за смаколики, за теплі, приємні речі, за книжечки, з якими ти просто 100% вгадала, тому що Коломійчука, ти, в принципі, і цього Пратчета, я би ще рік чи два відкладала, а тепер вони у мене є, буду читати.
Я просто в захваті іду це все фотографувати, збирати, насолоджуватися, пити чай за чимось смачненьким. А надіюся, що... Боже, як це вітер завиває. Надіюся, що вам це відео теж сподобалося, що ви трішечки перейнялися моїм хорошим настроєм. І, можливо, теж захочете комусь зробити приємний сюрприз. Скоро Миколая, скоро новорічні свята. Я дуже люблю це робити, робити якісь такі несподівані так подарунки. Ну і, в принципі, дуже люблю їх отримувати, тому ще раз дякую Ані і ще раз дякую всім нашим буктюберам за те, що організовуємося, а за те, що об'єднуємося, за те, що вміємо робити один одному свято і взагалі за те, що ми всі є, так і ви всі є. На цьому у мене все. Я вам бажаю теж гарного настрою, класної підготовки до нового року і до нових зустрічей. Бувайте!